Як завжди у будні у цей час у прямому ефірі тему дня вітаю. Слідом за світовим визнанням – погрози від рикетирів. 20-літній чемпіон світу із паралельного слалому Михайло Хрук заявляє про тиск, погрози та вимагання від верховинських молодихів. Фізичне насилля над юнаком підтверджують і рідні спортсмена. От, власне, що про це думають правоохоронці та самі підозрювані, намагалися з'ясувати наші кореспонденти. Михайло Харук почав професійно займатися сноубордингом, коли йому було 12 років. Цього року Михайло переміг у чемпіонаті світу із паралельного слалому у словенському місті Рогла. Каже, ішов до цієї перемоги 4 роки. Перший чемпіонат мій проходив у цій самій Роглі. Я туди потрапив ще, коли мені було років 15. І тоді я показав результат, так, середнього рівня, і загорівся відтоді бажанням і захотів, так можна сказати, побачити цю медаль. І про себе подумав, що вона так має бути моєю. Михайло розповідає, що із середини травня йому почали погрожувати кілька місцевих жителів, хоча раніше він з ними не контактував. Вийшов з машини і під'їхало інші три машини цих хлопців. Зразу вибігся з машини, мені бризнули балончиком в очі. І тоді вже відійшов в бік, тому що дуже пекло обличчя і все. І потім вже після цього конфлікту він підійшов до мене, почав з погрозами так звертатися. Він сказав, що я не буду вільно ходити по району, що поки питання якесь, тато має з ним закрити вечір, під'їхати до нього. Батько під'їжджав? Не під'їжджав, тому що яке питання, що я в цій ситуації взагалі не винен. Через тиждень ці чоловіки знову напали на нього. Михайло розповідає, що один із них – його односельчанин Дмитро Зузяк. Таку поведінку щодо себе Михайло пов'язує із цьогорічною перемогою. Мама Михайла каже, що одразу після побиття подали заяву до поліції. Визвали швидку, поїхали зразу у райвідділ міліції, написали заяву. На слідуючий день ми звернулися до цього начальника міліції. Ну, не знаю, що там буде, як там буде. Мені знайомий сказав, що вони сказали, що вони і так йому не попустять. Що вони чи там через півроку, чи через рік вони так йому це відомстять. Марія Харук розповідає, що подібні проблеми із цими людьми були і в інших односельчан. Про тиск на спортсмена нам також розповіла і директорка Державного центру олімпійської підготовки із зимових видів спорту Любов Риптик. Ми були здивовані таким відношенням до цього спортсмена, і тим більше, що ні про які грошові нагороди великі не йде мова. Він отримав чисто символічні подяки, і все. Єдине, що він повинен отримати нагороду, буде в кінці року при підсумках за сезон. Я спробував отримати коментар чоловіків, яких звинувачують у тиску на спортсмена, однак їхні телефонні номери були поза зоною досяжності. Розпочато досудове розслідування було по 125 частині першій, це заподіяння легких тілесних ушкоджень. На даний час, враховуючи зібрані матеріали, слідством перекваліфіковано його дії винної особи на ознаки злочину, передбачено статтею 296 частина перша. Призначено судову медичну експертизу. Андрій Паньків, Карина Борисевич, Роман Булелик, ЮА Карпати. Моїм співрозмовником сьогодні буде Мирослав Карабін, керівник Івано-Франківського обласного відділення Національного олімпійського комітету. Вітаю, пане Мирославе. Скажіть, будь ласка, оця ситуація в нас в області – це вперше такий випадок, коли на спортсмена вже із світовим визнанням тиск? Ну, чи поодинокі такі випадки? Це, я вважаю, що такі... Така дія людей, громади, хто живе в Верховині, це просто неприпустимо. І взагалі в будь-який час, де би не було, завжди з повагою відносились і до спортсменів, і до науковців, і до культурних діячів. Дитина тільки починає рости, тобто починає здобувати якісь нагороди. Це аматорський вид спорту, непрофесійний, гроші вона не заробляє. Цій дитині треба сприяти і допомагати, щоб вона добилася якогось певного результату. Вона прославляє Верховинщину, прославляє Івано-Франківську область, державу Україну на змаганнях світового, європейського
І дай Бог, щоб зробити йому умови, щоб міг приймати участь в Олімпійських іграх і здобувати нагороди. Це величезний позитив. І такі речі, які відбулися у Верховині, я вважаю, це багато речей є в Україні, що сьогодні робиться, але коли до спортсмена, я такого майже не чув ніколи. Тобто це не є системно, немає системно. Це не системно, це просто я не знаю, як навіть назвати ці дії. І я вважаю, що правоохоронні органи, ті, які повинні дивитися за порядком, повинні навести порядок і винні повинні бути покарані, тому що такого це неможливо. Ми зібрали, я мав розмову з нашими олімпійцями, тими спортсменами, які представляли нашу область в свій час на Олімпійських іграх в різні роки. І люди засуджують, спортсмени засуджують, це просто не вкладається ні в явки людські рамки. Тобто такого неможливо бути, що таке відбулося в Верховині. Нагадую, до нашої розмови можуть долучатися всі охочі. Для цього телефонуйте за номером прямого ефіру 067-550-2050. Також стежте за нами у соцмережі Facebook, там ми працюємо наживо. А скажіть, будь ласка, зверталися ви, інші спортсмени, якісь правоохоронні органи, заявами? Я коли зібрав наших олімпійців, ми підготовили листа. Офіційного листа, це на початку червня було. Ми написали листа в прокуратуру Івано-Франківської області, управління МВС Івано-Франківської області, Національну поліцію і Службу безпеки України Івано-Франківської області. На сьогоднішній день в мене є відповідь від прокуратури обласної, що вони звернулись до місцевої прокуратури, що вона зайнялись, так як місцево цим займається, і, звичайно, ми чекаємо відповіді, яке буде прийняте рішення, що вони з цим інцидентом, як воно вирішиться, для того, щоб більше воно не було взагалі, навіть неможливо було слухати, тому що воно, на превеликий жаль, і в мене багато колегів є, керівників відділень по цілій державі, і коли вони чують таке, і в фейсбуках читають, кажуть, як такі у вас, що у вас таке твориться. Тобто це вже набуло розголосу, ця ситуація. Так, це набуло розголосу, це багато людей читає, бачить і слухає. В нас є на сайті відділення Олімпійського комітету, правда, я ще не звертався до президента Національного олімпійського комітету, бо я думаю, що ми розберемося тут в себе вдома самі. Мені просто стидно навіть звертатись з такими речами, що в нас відбувається в області. Я думаю, що такого більше не може бути. Це повинні бути люди покарані, і я впевнений, що більше такого бути неможливо. Тобто кожна дитина, яка займається спортом, кожна дитина, яка займається любою діяльністю, яка прославляє свій край, вона повинна бути оцінена. І я думаю, що і владні структури в першу чергу повинні є громада. Є селищна рада, є районна рада, повинні прийняти якісь рішення до тих. Я думаю, що хто це зробив, вони, напевно, знають місцеві органи влади. Тому я думаю, що повинні бути якась. Я думаю, що ми почекаємо, побачимо з вами разом, яке буде прийняте рішення після цих всіх несенітниць, які відбулися. Чи мають ці молодики якісь відношення, бодай якесь, до спорту? Чи знаєте ви їх особисто? Власне, що це за люди, що відважилися на такі речі? Я думаю, та людина, яка займалась спортом, я не думаю, що вона займається такими речами, тому що вона пройшла тренування, вона знає, що таке спорт. І я не вірю, що я їх не знаю. Особисто я їх не знаю. У Верховині не так багато є видів спорту, які сьогодні щось представляють. Є декілька видів спорту. Це із трибуни, з трампліна, які сьогодні є учасники Олімпійських ігор, той же Володимир Бощук. Є зараз фристайл, дякуючи, що створена школа в Буковелі зимових видів спорту, це центр олімпійської підготовки. І цей хлопчик Михайло є в цьому центрі і має можливість займатися і, як говориться, не платити кошти і отримувати харчування. Тобто є можливість, є база нормальна, де він може змагатись і представляти на достойному рівні, вже маючи певну базу. Там немає таких видів спорту. І сьогодні просто мені не зрозуміло, що так могло відбутися. Але факт є факт, воно відбулося. Тому я думаю, що громадськість і люди, жителі Верховинщини, повинні прийняти рішення.
колегіально, як поступити з тими чи іншими молодиками, які просто не, ну, поводяться, ну, неадекватно, я вважаю. Угу. Чи спілкувалися безпосередньо з самим Михайлом? Ми з матеріалу бачимо, що тренери відгукуються позитивно про нього, не лише як про спортсмена, але й про людину. Чи знаєте, ну, дивіться, ви Михайло нього? Є молодий хлопець. Угу. Тобто сказати, що він вже спортсмен якийсь, він ще не відбувся спортсмен, але він реально має перспективи і має можливість приймати участь і в чемпіонаті світу, і в чемпіонаті Європи, і має всі можливості бути учасником, не тільки учасником олімпійських, а завоювати медалі. Ви прекрасно розумієте, він не живе в Німеччині, в Австрії, там в Америці він не живе, він живе тут. В цих умовах він сьогодні став чемпіоном світу серед молоді. Це величезний позитив. Можливо, це й мотивувало цих людей, які бачать, що людина чогось досягнула, але вона ще не піку своєї слави не досягнула. Але я вважаю, знаєте, наоборот, люди повинні допомагати такому, що він же представляє Верховинщину, Ільці, ну ваш край. І як ви йому зараз хочете не дати можливість, що він представляв ваш край? Ну, так, ну, наоборот, ми гордимося, коли є якісь діти, які виграють олімпіади з різних предметів освітяни, є якісь культурні діячі, які прославляють, ну, є спортсмени, які прославляють, ну, свій край. Як бути, наоборот, таким людям треба допомагати. Угу. Скажіть, будь ласка, сноуборд – це коштовний вид спорту, власне, спорядження, сама підготовка, чи багато потрібно вкладати для того, щоб врешті досягнути? Ну, ви прекрасно розумієте, успіху. Для того, щоб… Чому у нас зимові Олімпійські ігри, на превеликий жаль, хромають в Україні, як літні? Тому що сьогодні немає спортивних баз зимових, які потрібні для того, щоб наші діти могли займатися. І слава Богу, що в Буковелі відкрили центр олімпійської підготовки, де вже є підйомники, де є рептраки, які роблять траси. Це вже така масштабніша. Тобто є можливість займатися. Угу. І слава Богу, є сьогодні Михайло, завтра буде другий Михайло, Петро, ще хтось. Тобто діти почали займатися. Є ріст, що ми можемо сьогодні, Івано-Франківщина, і не тільки Івано-Франківщина, а з цілої України приїжджають сюди, проводять навчально-тренувальні збори. Ви знаєте прекрасно, що планується будівництво біатлонної траси в нас, Івано-Франківській області, на курорті Буковель. Ну, знову ж таки, в нас не було біатлон. В нас свій час були ще за радянських часів біатлоністи. Їх немає зараз. Але я впевнений, що буде база, будуть наші діти мати де можливість тренуватись. Але головне, це наші підтримувати діти, це бажання підтримувати, і вже не треба робити утиски, витрачати так. величезні кошти, виїжджаючи за кордон. До нас у студію ми запрошували керівника Верховинського відділення поліції. Втім, прийти безпосередньо у студію правоохоронець відмовився, натомість згодився на телефонний діалог. І вже зараз з нами на прямому зв'язку Богдан Сокол, начальник Верховинського відділення поліції. Пане Богдане, ви нас чуєте? Чую. Ми вас вітаємо. Хочу зауважити, що поряд зі мною у студії також присутній Мирослав Карабін, керівник Івано-Франківського обласного відділення Національного олімпійського комітету. І, власне, перше питання до вас. На якому етапі зараз провадження? Чи вже є якісь результати експертизи, які би вже мали є бути? Результати. На даний час є результати експертизи. Дане провадження з проектом підозри направлено до Надвірнянської прокуратури для вивчення та погодження самої підозри. Що загрожує підозрюваним? І скільки їх є? Це можна підозрюваний на даний час один. І загрожує, ну, про це можна буде говорити після того, як прокуратура погодить, вивчить саме провадження і буде підписана підозра, яка після цього повинна бути вручена особі, яка підозрюється в вчиненні кримінального правопорушення. Ну, а провадження згідно якої статті відкрито? Відкрито по 125-й, завдання легких тілесних ушкоджень, перекваліфіковано у ході досудового розслідування, воно було перекваліфіковано на статтю 296 «Хуліганство». Тобто це тільки йде в межах хуліганства, поки кримінальної відповідальності підозрюваним не пред'являли. Це кримінальна відповідальність, це кримінальна, це особа підозрюється в чиненні кримінального правопорушення. Чи викликали на допит з цього підозрюваного? Так, викликали. Він допитувався слідчим у службовому кабінеті Верховинського відділення поліції. Чому тільки один підозрюваний, оскільки Михайло Хорук говорив про те, що кілька таких є молодиків, він там був не сам, і коли, власне, чинився фізичний тиск на молодого спортсмена, там були інші особи. Чому зараз йде мова тільки про одного підозрюваного?
особи були інші, безпосередньо там був ще один чоловік, який також допитаний в межах кримінального провадження. Але в ході судового розслідування встановлено, що саме дана особа, який, відносно якої підготовлено проект підозри та направлено для вивчення до прокуратури, вчинив протиправні дії відносно потерпілого. Угу. Всі інші були просто як свідки? Ну, не як свідки, вони допитані в межах кримінального провадження, як свідки правопорушення. У сюжеті нашим колегам ви говорили про звернення громадян, які теж скаржилися на цих осіб. А чи було відкрито провадження в інших ситуаціях? Ну, відносно як провадження по заявах, які потерпілі, скажімо так, підтримували свої обвинувачення у сторону підозрюваної особи, всі провадження направлені до суду. Це 296 частина, друга хуліганка, яка зараз знаходиться на розгляді в Верховинському районному суді, з 2018 року, і так само був факт вилучення вогнепальної зброї, переробленої у підозрюваної особи, яка за ознаками злочину передбачена статтею 263, кримінальне провадження направлено до суду і знаходиться на розгляді в Верховинському районному суді. Ці всі справи стосуються тільки цього одного підозрюваного, чи там ще фігурують інші люди? Цього підозру. Ну, по 296-й, це частина друга, це хуліганство вчинення групою осіб. Це відносно було раніше направлено на групи осіб. Ця група осіб – це ті самі люди, про які йде зараз мова у справі Михайла Фрука? Ні, інші. У ЗМІ та соцмережах люди скаржаться на несанкціонований продаж алкоголю, власне, в межах стадіону Верховини. Власне, і скаржаться на цих людей, які погрожують Михайлу. Чи реагує якось поліція на такі звернення? Я щось не зрозумів ваше запитання. Люди говорять про те, що група молодих осіб, власне, які погрожують пану Михайлу, також зловживають тим, що розповсюджують алкоголь на території Верховини, на стадіоні під час різних змагань і різних фестивалів. Чи отримали ви таку інформацію і як ви реагуєте на такі звернення? Ні, такої інформації у нас не було. Дякую за інформацію. Ми звернемо на це увагу і проведемо перевірку. Даруйте, ще наш гість, пан Мирослав Карабін, має до вас запитання. Будь ласка, пане Мирославе. Пане Богдан, доброго дня. Добрий день. Ви, напевно, знаєте, вся Верховинщина знає, є у вас тренер стрибків-лижа з трампліна Прокопюк Василь Кузьмович. Знаю. Я не можу зараз сказати, чи це було півроку, чи скільки. Його теж десь молодики там побили, був якийсь інцидент. І так він тихонечко застив, і ніхто нічого не розібрався і не довів. Я хотів би звернутися до вас. Будьте добрі, є тренери, не так багато у вас є і є спортсмени. Наведіть порядок, і щоб більше таких конфліктів не було. Я вас дуже прошу. Я вас чую, але я не пригадую звернення Кузьмовича до Верховинського відділення поліції. Якщо може, він на обласному рівні було. Я з ним зв'яжуся буквально сьогодні, попрошу його підійти завтра до нас і звернутися до нас з офіційною заявою. Пане Богдан, заява то таке офіційна, неофіційна. Ми живемо в невеличкому Верховині, невеличкому міському, Верховинщині, невеликий район. Я думаю, наведіть порядок. Ви знаєте, були там інциденти і по хлопців, які мали дідову аптеку, там були певні проблеми. Наведіть порядок, і я думаю, що люди будуть зацікавлені, будуть дякувати вам, що якийсь порядок. Повинен бути порядок. Хто працює, і щоб дитина йшла в школу, і батьки не боялись відпускати в школу, бо хтось там з молодиків якихось захотіли, щось собі представляють, бавитись, якісь там, не знаю, рекетірські замашки. Ну, час зовсім інший, треба трудитися і працювати. А тих дітей, людей знакових, які ви маєте, треба поважати, шанувати, цінити. Я буду дуже вдячний, наведіть порядок. Я чую, пане Мирославе, я хочу запевнити, що по усіх матеріалах, які звернення були, які були у відкиненні поліції, прийнято обґрунтовані законні процесуальні рішення. Будь-яких там... Пане Богдан. Ми будемо сподіватися, що справа пана Михайла Харука не буде виключенням і також будуть до неї
відповідне відношення. Як реагуєте на закиди місцевих жителів щодо лобіювання інтересів та прикривання підозрюваних особисто вами і вашими колегами? Я думаю, що це є недостовірною інформацією. Не думаю, я впевнений в тому, що це є недостовірною інформацією. Самі провадження, які направлені до суду, про це можуть сказати. Угу. Тобто ви відкидаєте будь-які звинувачення причетності вас чи ваших колег до відповідної групи осіб? Будь-які звинувачення, я кажу, я запевняю, що вони є недостовірними, неправдивими. І про те, що провадження направлені до суду, самі говорять про це. А скажіть, будь ласка, чи можна забезпечити Михайла Харука охороною, власне, куди йому за таких умов звертатися і взагалі якою є процедура надання державної охорони спортсмену, який вже, в принципі, досягнув певних висот? Ну, це, на жаль, на це питання зараз не можу відповісти, треба його вивчити, і на додаткову інформацію ми можемо надати самому Михайлу. А в разі якихось протиправних дій є оператор 102, Михайло проживає, скажімо так, недалеко від відділення поліції, так що працівники поліції в межах 3-5 хвилин можуть прибути за місцем виклику. Ну, це чудово. Будемо сподіватися, що так воно і буде. А пан Мирослав Карабін разом з іншими спортсменами зверталися до вашого обласного керівництва з відповідними заявами. А чи знаєте ви вже щось про ці звернення? Чи надходили вони, можливо, переадресувалися безпосередньо до вас у район? Ну, я знаю, ми надавали інформацію по кримінальному провадженню слідчого відділення. Про хід розслідування вказаного кримінального правопорушення доповідав особисто керівникові управління. Угу. Скажіть, будь ласка, чи володієте інформацією про утиски спортсменів в інших регіонах нашої області, районах? Ні, не знаю. Тільки на Верховинщині поки що така ситуація? Ну, стався такий ганебний випадок. По цьому випадку ми прийняли процесуальне рішення, законне рішення, направлено кримінальне провадження до суду. Угу. Хай суд приймає рішення про відносно осіб, які винні у цьому. А якою є кримінальна ситуація в Верховині загалом? Ну, кримінальна ситуація в Верховині загалом є, скажімо так, стабільною, невисокою. Про це говорить і статистика, і розкриті злочини, і, скажімо так, ну, небагато їх і реєструється. А з яких причин? З відсутності злочинів? Чому не реєструється? Ну, напевно, тепер оператор 102, тепер всі дзвінки адресовуються до оператора 102 на місто Івано-Франківськ, і будь-який дзвінок фіксується автоматично, передається одразу до нас на чергову частину і по електронному варіанті. Знаємо цю систему. Пане Мирославе, маєте ще якісь запитання? Ні, я думаю, що розберуться, і ми чекаємо відповіді, коли буде прийнято рішення. Ну, хотіли, щоб порядок був і спортсменів завжди підтримували. Це є престиж краю і області, і держави в цілому. Звичайно. Отож, нагадую, з нами на зв'язку був Богдан Сокол, начальник Верховинського відділення поліції. Пане Богдане, дякую вам за зв'язок. Пане Мирославе, скажіть, будь ласка, можна пояснити, чому саме Михайло Харук? Чи можна говорити про фінансову винагороду за світове чемпіонство? Чи є, власне, за що утиски на нього здійснювати і насильство? Ну, по-перше, це є молодіжний чемпіонат. Ніякі фінансові винагороди немає за такий чемпіонат. Це є аматорський спорт, це є непрофесійний спорт. Тому люди повинні знати. Але люди некомпетентні, тому і вони подумали, що з Михайло вже привіз величезні кошти, і пора, як говориться, по-простому ділитись. Так не може бути. Тому це просто незнання, і, напевно, вони зробили такі рішення, прийняли і десь так себе повели. Ну, я вважаю, це є неправильно, і воно так не може бути. А часто молодиків із сумнівною репутацією, іноді навіть тітушок, даруйте, асоціюють з мужчинами спортивної такого тілобудови. І чи часто мої випадки, коли колишні спортсмени вже за межами спорту, іноді виходять за межу закону і змінюють свою діяльність? Чи були такі випадки, чи вам такі відомі? Ну, дивіться, тут не можна так сказати, що це іменно спортсмени бувають, і колишні спортсмени. Ну, сьогодні життя дуже складне в нашій державі. На превеликий жаль, сьогодні зброї дуже багато,
не тільки спортсмени, є і військові, є і прості люди, і люди, які до спорту взагалі mm-hmm. відношення не мають. Ну, по-різному тут можна сказати. Я не говорю, що спортсменів нема в цьому, є і спортсмени в цьому. Сьогодні взагалі в цілому кримінальна ситуація в державі є складна. Але, звичайно, ми повинні всі боротися з цим, щоб було менше якихось злочинів, щоб був порядок. Повинна бути якась певна відповідальність. І на певному кожному посаді своїй кожен повинен займатися своєю справою. І я думаю, що у нас буде порядок. Не може бути так. Ну, Верховина – невелике селище. А ми не знаємо, там заяву не написали. Та не треба писати заяву, і так все знаєте. Начальник міліції, ти повинен все знати, що твориться в твоєму будинку, як ти взявся за цю роботу. Ну, я так вважаю. Я в спортивній школі знаю, хто тренер, хто тренує, де є результат, який результат, де може бути, який перспективний хлопчик, який не дуже перспективний, хто займається для загального здоров'я, хто займається для якогось результату. Тому тут ми говоримо про те, що є провадження, є заява, написали, не записали. Mm-hmm. Треба бути господаром району і чітко знати, що є, передбачувати наперед, від кого може бути якийсь, напевно, від якогось там, хто випив лишній, чи ще щось, хто якось наркотики вживає, чи щось. Напевно, від цих може бути більше якоїсь агресії, чи від тих людей, які науковці, чи просто займаються там виробництвом, чи сільським господарством. Тобто, я так вважаю, сьогодні треба приймати більш конкретні речі, а не дивитись, що... Є заява, немає. Порядок повинен бути. От і все. А після цього розголосу ми розуміємо, що, можливо, утиски щодо Михайла вже можуть припинитися. Як ви будете простежувати діяльність правоохоронців, якщо вона буде пасивною? Які ваші будуть наступні дії? Куди звертатиметеся? Дивіться, я взагалі хотів звернутися з таким листом до Національного олімпійського комітету України, але, звичайно, не треба піднімати шум, який реально ми можемо в своїй хаті навести порядок самі. Не буде за нас ніхто наводити. Тобто ми повинні навести порядок. Я вважаю, що є дане доручення обласними керівниками, районним керівникам, міліції, прокуратури, служби безпеки навести порядок, наведіть порядок, щоб люди могли жити, працювати і не боятись вечором вийти на вулицю чи третє тисячоліття. Mm-hmm. Сьогодні є техніка, сьогодні є багато різних речей, які... Це не складність вичислити, хто чим займався, хто що зробив. Це не є складність. Сьогодні достатньо техніки, достатньо є працівників, які можуть навести порядок. Його просто треба навести порядок. І все, і працювати, і жити мирно, і гордитись тими людьми, які приносять славу району, чи місту, чи області. Я думаю, що нам всім буде приємно проводити в студії і у вас в студії, розмовляти за наших чемпіонів, за того Михайла. Дай Бог, що він приїхав з слідуючих змагань, з чемпіонат. Дай Бог, що він попав на Олімпійські ігри. Це буде тільки простіше. Я думаю, що так, цим ми повинні займатися. Власне, ми теж будемо стежити за цією ситуацією. На сьогодні вже ефір вичерпано. Дякую, що зголосилися прийти до нас у студію. Глядачам дякуємо, що обираєте нас, підтримуємо один одного, поважаємо один одного. Залишайтеся суспільним.